на Суворова повинен ремонтувати забудовник, який її зруйнував. Жителі вулиці прийшли на сесію, аби вкотре підняти проблему зруйнованого шляху. Подробиці дискусії у міській раді. Дивіться далі в сюжеті. На сесію міської ради прийшов представник жителів вулиці Суворова з проханням виділити гроші на ремонт дороги. Два роки тому чоловік зареєстрував відповідну петицію, проте це на ситуацію не вплинуло. З 2005 року це вулиця, на яких мешкає наші громадяни, наші попали в полон, екологічний полон, в рабство до забудовників. Чоловік розповів, що до 2003 року Суворова була однією з найкращих вулиць, доки не почали будівництво багатоповерхівок. Я не можу раніше, ніж друга година ночі відчинити вікна. І це, помітьте, це більше 10 років. Я хочу кисню. Ті діти, які народилися там і почали рости, вони хочуть кисню. За словами чоловіка, від багатотонних вантажівок роками немає спокою на вулиці. Кожні пів хвилини йдуть камази один за другим з 8 ранку до 8 вечора. Всі підвальні приміщення і всі цокольні приміщення, перші поверхи – це все зруйновано. Депутат Василь Продан розповів, що з будівництвом цих багатоповерхівок пов'язані колишні колеги Олексія Каспрука із фракції «Фронт змін», нині «Народний фронт». Прізвище власників «Фенікс» цього інвесту і директорів – це пан Ватаманюк, це пан Прозоровський. Це люди, ті, Олексій Павлович, які з вами в минулій каденції сиділи поряд від «Фронту змін». І коли вони там забудовували, там, де можна забудовувати максимум 3 поверхи, вони побудували 9. Заручниками ситуації стали люди, бо забудовники, які купили земельну ділянку, мали зобов'язання відремонтувати вулицю. Але обіцянку не виконали, каже Володимир Бешлей. На цій сесійній залі є депутати, які нам персонально на комісію обіцяли, що ця дорога буде зроблена. Лише дайте нам можливість збудувати оці висотки. За безцінь просто в міста забрали земельну ділянку, ще й познущалися з пам'яток архітектури. Олексій Каспрук з позиції представників фракції «Рідне місто» не погодився. Міський голова вважає, що депутати повинні виділити бюджетні гроші, аби провести ремонт дороги, яку розбив забудовник. Звідки з вас тільки цинізму? Забудовник, про кого ви говорили, вон, показали фотографію, він виконає свої роботи. Згідно навантаження, зробить там 40 метрів чи 30 метрів вулиці. Олександр Бурчук розповів, що забудовник розпочав ремонт вулиці, але планує зробити лише незначну частину. Вони насправді почали класти плитку, але тільки від вулиці Буші, да? Фрунзе, зараз Аксенина, до першого провулку Невського. Василь Продан зауважив, що депутати за те, аби вулицю відремонтували. Проте робити це має той забудовник, який її зруйнував. Цю вулицю треба робити, але скажіть, будь ласка, чому заробляти, так значить, мають ваші однопартійці, а робити має цю вулицю вся громада, скажіть, будь ласка. Це вже 10 років вони казали, зараз один будинок, інший, там, третій, четвертий, п'ятий. Все побудували, вже 10 років пройшло, нібито вже ми і не пам'ятаємо, як це починалось. А тепер громада, дайте 6 мільйонів на те, щоб зробити цю дорогу. Депутати все ж доручили фінансовому управлінню розглянути можливість виділення коштів на ремонт Суворова на наступній сесії. Олександр Докін, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.